Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини у студії Анастасія Чечко. Працівники поліції встановили особу потопальника, якого знайшли в Тернопільському ставі. Це житель обласного центру. Про його зникнення повідомив товариш. Чоловік заявив, що знайомий не виходить на зв'язок, а за місцем проживання відсутній. Востаннє з ним спілкувалися сьогодні о 7 годині ранку. Зниклий телефонував дружині за кордон. Про це повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. За словами речника пожежно-рятувальної служби області Сергія Даніліна, труп витягнули рятувальники близько 13 години. На місці події була наша знімальна група. Це вулиця Мазепи. Тут, біля причалу, в Тернопільському ставі знайшли труп чоловіка. Його на берег витягнули працівники пожежно-рятувальної служби області. 4 червня, орієнтовно в 13:05, до оперативно-диспетчерської служби управління надійшло повідомлення про те, що в місті Тернопіль, поблизу дамби, в воді перебуває людина. Одразу на місце події було направлено черговий караул 1-ї державно-пожежно-рятувальної частини. Прибувши на місце події, рятувальники за допомогою спеціального обладнання дістали тіло, на жаль, вже без ознаків життя, з води та передали працівникам швидкої медичної допомоги. Обставини даної події встановлюють представники поліції. О 14-й годині на місці події працювали слідчі. Коментувати ситуацію на камеру вони відмовилися. За словами речника Нацполіції області Сергія Крети, слідів насильницької смерті на тілі не виявили. Ми зустріли чоловіка, який одним з перших побачив труп у воді. Він представлятися та показувати своє обличчя на камеру відмовився. Я йшов з центра, йшов сюди, на дружбу, пішки. Я за рибками дивився. Навпроти мене йшов мужчина солідний, білий сорочці. Він побачив чорне п'ятно щось. Він мене зупинив і питає, каже, то часом не людина. Я кажу, я не знаю, каже, щось біле, кажу, та як голова торчить. І він, каже, до нього, каже, виклич, каже, ти його, якусь службу. Він дивився, пішов, йшли два хлопчики. Я хлопчикам сказав, каже, подивіться, каже, то часом не людина. Вони вилізли на паркан, кажуть, та як людина. А я зараз і роздягну, каже, попливу подивлюся. Він доплив десь, ну, метрів, може, де півтора, може, де два до нього. Настрашився, чуть сам себе не втопив і назад виплив. Тоді викликали поліцію. Я буду стояв тут на. Зараз працівники рятувальної служби забирають тіло у морг. Богдана Сарабун, Андрій Прокопів, новини. Як повідомив Сергій Крета, причини смерті чоловіка встановить судово-медична експертиза. Акція «Безкарність вбиває» відбудеться сьогодні о 19-й годині в Тернополі під стінами обласного управління Нацполіції. Організовують її представники громадської організації «Автомайдан», повідомив керівник обласного осередку «Автомайдану» Ігор Васильєв. За його словами, такі акції мають відбутися в усіх обласних центрах України. Вимога протестувальників – покарати винних у вбивстві 5-річного хлопчика, якого застрелили 31 травня у Переяславі Хмельницькому, а також відставка міністра внутрішніх справ України Арсена. Вимагаємо в першу чергу покарання винних, тому що дуже незрозуміла була спочатку ситуація, коли дитину вбили з вогнепальної зброї двоє нетверезих поліцейських. Але спочатку там якісь версії були такі, що там вдарився об камінь, не вимагали арешту, а тільки домашній арешт для цих двох поліцейських. Ну і питання є, як вони пройшли атестацію, тому що в громадськості насправді немає зовсім даних, як бувший гаїшник і беркутівець прослизнули через якісь зручні комісії. Сьогодні Голосіївський районний суд Києва заарештував на 60 діб поліцейських сержанта Володимира Петровця і лейтенанта Івана Приходька, які застрелили хлопчика. Працівників поліції підозрюють за двома статтями. У грубому порушенні громадського порядку, вчиненому із застосуванням вогнепальної зброї, вчиненому групою осіб, і в умисному вбивстві малолітньої дитини, вчиненому групою осіб. Їм загрожує довічне позбавлення волі, розповів прокурор Владислав Волян. Незважаючи на те, хто конкретно поцілив, то це вже є, що вони мають відповідати за одне і тієї ж статтею. Це груповий злочин, так? Так, це груповий злочин. Це всього-навсього запобіжний захід, який є заходом забезпечення кримінального провадження.
ще буде вчинен дуже велика кусок роботи, як і з боку захисту, так і з боку обвинувачення. Повірте мені, що як мій підзахисний, так і решта, я так думаю, учасників тієї події, про яку йдеться, хочуть встановити об'єктивну істину. 5-річного хлопчика поранили 31 травня у Переяславі Хмельницькому Київської області. Як розповів голова Нацполіції Сергій Князів, двоє поліцейських на підпитку у вільний від роботи час пристрілювали рушницю і влучили в дитину, яка гуляла на дворі. Спершу хлопчика відвезли в лікарню Переяслава Хмельницького з діагнозом черепно-мозкова травма. Там лікарі помітили вогнепальне поранення, де дитину прооперували. Потім його перевезли до Києва. 3 червня хлопчик помер. Три порушення під час ЗНО з історії України зафіксували в пунктах тестування в 13-й, 21-й і 9-й тернопільських школах. Про це повідомив відповідальний за зовнішнє незалежне оцінювання в області Юрій Шайнюк. За його словами, в 13-й школі учениця скористувалася шпаргалкою, а в 21-й і 9-й школах абітурієнти користувалися мобільним телефоном. За його словами, на іспит прийшли 7625 із 7844 зареєстрованих учасників, 216 були відсутні. Один запізнився і двох не допустили через те, що у них не було усіх необхідних документів. У пункті тестування в Тернопільській школі номер 13, де перебувала наша знімальна група, зовнішнє незалежне оцінювання складали 221 абітурієнт із 255 зареєстрованих. Детальніше про порушення під час тестування дивіться у репортажі Марії Котенко о 19 годині, а також на нашій фейсбук-сторінці UA Тернопіль. 97 укусів кліщів зафіксували працівники обласного лабораторного центру завчора. Про це сьогодні повідомив Володимир Паничев, заступник директора з дослідження біологічних факторів обласного лабораторного центру, на прес-конференції щодо епідемічної ситуації хвороби Лайма в області. Вони всі дослідження і рівень зараженості кліщів сягає 18%. Це кліщі зняті як з дорослих, так і з дітей, 2-3-річного віку навіть. І всі ці люди отримали рекомендацію звернутися до педіатра, чи до сімейного доктора, чи до інфекціоніста з метою вирішення питання превентивного лікування. В наших парках ми теж виявляємо кліщів. Кількість кліщів залежить від ступеня благоустрою парку. Чим більше він доглянутий, тим менше кліщів, і чим більше він наближений до природних умов, тим більше кліщів. Ну, от по заступеним заселеності найкраще це парк Шевченка, і найнебезпечніший – це Кутківці, район Телевежі. Ми за оперативною інформацією щоденно збираємо дані, то початок місяця травня ми розпочинали з кількістю випадків там 6-17 до 20. Завчора в нас, наприклад, і під кінець травня це 30-35 випадків реєструється щоденно. Крім того, вже виставляється і активізувалися медики, і таким чином виставляється також хвороба Лайма. За первинними діагнозами станом на 29 травня в нас вже було 27 випадків хвороби Лайма. За словами Надії Годованої, епідеміолога обласного лабораторного центру, перші укуси іксодових кліщів реєстрували в області з 2005 року. Минулого року зафіксували 1584 випадки. Хвороба Лайма або бореліоз – це інфекційна хвороба, що вражає нервову і серцево-судинну системи, суглоби, може ставати хронічною і спричиняти параліч, розповіла інфекціоніст Тернопільської лікарні швидкої допомоги Світлана Сніцаренко. За її словами, переносити інфекцію можуть іксодові кліщі, гризуни і безпритульні тварини. І на цьому у мене все. Більше інформації дивіться у підсумковому випуску новин о 19 годині. Залишайтеся із нами.